назвати, я вже не пам'ятаю теж права, де треба вміти домовлятися. Але фішка в чому? Коли ви працюєте саме в громадській сфері, ви можете, я не знаю, з перших 3-5 слів розуміти, ваша людина, не ваша людина, приблизно розуміти, з якою позицією, з якими цінностями ви щось робите. Чому ця права така? Її не було, до речі, підручнику Британської ради. Це я привезла з Use and Action, і коли ми зробили першу праву для партнерів, а у нас серед партнерів-фасилітаторів розбіжність тест. Ну, 14 років нема, але від 18 до 50 люди сидять абсолютно різні. І було дуже круто, ну для мене взагалі кожна людина відкрилась по-своєму. Не в гіршу, не в кращу сторону, а просто по-своєму. Ти розумієш, на якому етапі і що для людини важливо. Тому, в принципі, ми її ввели. Зараз ми переходимо говорити про саме зміст. Ми обговоримо кожного героя. Я хочу сказати, що в кожному герої є 2 медалі. Абсолютно протилежні. І кожного героя можна сканувати по-своєму. Тому поїхали з Еллі. От у багатьох вона на першому місці, в одній команді вона на 5-му місці. Розкажіть мені, чому. В тій команді, якому на 5-му? В нашій команді так. Вона була на 5-му. Чому Еббі? Я чисто виходжу з того, що вона просто егоїстично задовільняла свої власні потреби. От їй треба було попасти до Тома. Ну, гори пламенем все, мені треба до Тома. Вона не знає, чи Тому вона треба. От неї воно горить все до Тома, любими способами, на війні всі способи хороші. Навіть через такі аморальні, як зрада. Тобто, вона о собі, це мені, хорошо, я буду все робити. Я не можу. А ти вона не знаєш, що це хорошо. По-перше, по-перше, по-перше. Я повністю модерую процес. Я спеціально залишила більше часу на обговорення, ніж планувала того. Тому, будь ласка, не перекрикуйте. А всі, кожен зможе висказати думку. Зараз там буде доповнення цієї точки зору, а потім Коля опровергнеш. Доповню, що це недовір'я. Якщо ти любиш Тома, ти повинна, ну, це мужчина, і він тобі повинен перший щось зробити, тому що він може построїти, він може приплити за тобою. Тобто це йде недовір'я второму чоловіку. Плюс ко всьому, якщо він не зробив перші шаги, як мужчина, як сильний, ну, сильный пол, то, может, это не твой там суженый, ряженый. И поэтому, то есть, это дополнительно идет эгоистичнее. Я хочу, и все. Дякую. Коля? Ну, кстати, по поводу Тома немножко согласен. Там мог-то научиться плавать, переплыть речку. Мне с самого начала эта история. Но, с другой стороны, вы говорите, вот эгоистично там свои там вот потребы там все делать. Но, во-первых, она сомневалась. Она же не сказала: «Синбад, перевези меня». Согласна, да, согласна, поехали. Она пошла за советом, которого не получила. Почему у нас, кстати, мама на последнем месте? Потому что пока живы наши родители, мы для них дети. А маме было абсолютно все равно. Иди сама думай, она чего решала. Поэтому. Второе. Они встречались, это не какие-то там незнакомые люди. Возможно, она же не знает, у них нет ни связи, ничего. Она не знает, что с ним. Она переживает о нем, а не только удовлетворяет свои какие-то там потребности. Поэтому я не соглашусь. Еще про Эбби добавлю. Она не предложила Синдбаду другую цену. Она не стала торговаться. Она согласилась именно на эту цену. Она могла предложить что-то другое. Хорошо. А с другой стороны, возможно, у Синдбада уже была такая репутация, и все знали, что он такой вот... А не надо, у этого искать человека. А там тоже не сказано, что она не предложила там другую цену. Дякую, на цьому завершимо. У вас что-нибудь буде додати? Ми зрозуміли позиції. Мало інформації, тому що як всім, отже, за 2 сторони медалі. Отут, отже, там завжди вони урівнювалися, там почався один добрий вчинок, другий поганий.